84-й театральний сезон щепкінці розпочали незвично і масштабно. Мюзиклом «Моя леді». В основі музичної вистави твір Бернарда Шоу «Пігмаліон». Показати свою інтерпретацію відомої історії взявся режисер-постановник Максим Булгаков. Стилізовані головні убори, жива музика, вразити глядача мають і незвичні декорації. У мюзиклі задіяна майже вся трупа театру – актори, балет, оркестр, вокалісти. Ми її вважаємо і складною, бо складність, починаючи від декорацій, а нам хочеться, щоб люди, які прийшли до нас в театр, відчували, що це вже 84-й сезон, тобто, що ми, це різний етап подальшого розвитку. Так, це складні декорації, це чудова музика, вправно працює оркестр. Всі, хто... От мені задавали питання, а це що, фонограма? Для мене, як все-таки в той чи іншою мірою для музиканта, це такий комплімент нашому колективу, що люди думають, що це фонограма. Тобто це такий рівень майстерності оркестру. Віталій Тамілін, диригент, заслужений працівник України. Це чудовий балет. Ми взяли молодь в цьому році до складу балету. Прекрасні актори в нас молоденькі є, ну чого ж, Марія Корінна, вона драматична актриса, а вона зуміла і виспівати все, і витанцювати все, я вам скажу, це не кожна актриса може. Так що молодчинка Маша. А візьмі Садовничого, ви знаєте, я ніколи не бачила його в подібних ролях, я взагалі його не бачила, і раптом виходить актор, і я відкриваю очі. Ну, і ще дуже хочеться мені сказати за танці в цій постановці, в цій виставі. Вони просто мене потрясли, чесно кажучи. Я бачила багато музичних вистав і оперет. У нашому театрі раніше були потрясаючі у нас вокалісти. Це Ліясова, «Царство небесне». Це Досаєва, яка сьогодні ще в нас працює, ну вже працює педагогом. Так що я думаю, що молоді актори дотягнуть. Все буде добре. З ким ділить рідну сцену, за тих вболіває всією душею. Народна артистка України щедро обдаровує компліментами юних колег. Молодшою за молодих називають і саму актрису. За живий характер і готовність до будь-яких змін. Експериментів щепкінці не бояться, тож знаходяться у постійному пошуку нових творчих ідей. Аби збагатити репертуар і зробити його різноманітним, запрошують молодих і талановитих режисерів з Харкова, Києва, Львова. Враження про наше спілкування дуже позитивні. Люди дуже відкриті до роботи, дуже талановиті і прагнуть щось робити. І це дуже приємно. І з ними в цьому плані дуже легко, вільно працюється, що є показником доволі великої гнучкості трупи театральної. Тобто це
ті люди, з якими можна робити абсолютно будь-який матеріал, як і сучасний, так і класичний, як і якийсь модерн. Ми зараз приступили до роботи над новорічною виставою заказкою Гофмана «Лускунчик». От, це буде вистава для такого сімейного перегляду, вистава, яку ми теж будемо робити доволі феєричною, динамічною, з балетом, з усіма можливими спецефектами, з великою кількістю людей. Наразі це буде моя 6-та постановка. Я дуже радий, що вона буде саме в цьому театрі, тому що це для мене дуже великий, колосальний досвід і дуже приємний досвід, який дає мені багато чого. І сподіваюся, також і я натомість дам все, що від мене залежить. Львів у Сумах, а Суми у Львові. Найближчим часом щепкінці планують розпочати співпрацю з Львівським театром Лесі Українки та Національним драматичним театром імені Марії Заньковецької. Поки є така ідея, що обмінятися малими формами, тобто театром малих форм. Ну, завдяки тому, що нам дійсно виділено кошти, ми зараз завершимо обладнання малої сцени. Я б хотів, щоб всі, ну, хто цікавиться проблемами театру, розуміли, що мала сцена – це не менша сцена від великої. Мала сцена – це зовсім інший формат режисури, це зовсім інший стиль, інша методика. І от я подивився там виставу «Катерина». Поїдемо туди і обміняємось от саме в форматі малої сцени. Хоча в той же самий час є пропозиція у нас, їх цікавить Гоголь, їх цікавить наша вистава «Шинель». Пластичний перформанс «Шинель» став справжнім відкриттям минулого 83-го театрального сезону. Такого на сумській театральній сцені ще не було. Другий рік, як крісло художнього керівника театру займає харків'янин Антон Меженін. Він і сприяв новому творчому мисленню. Колектив дуже великий. В этом сложность, с одной стороны, но с другой стороны и прелесть, потому что с ним, как вы видели за год, можно с этим коллективом делать все. Можно делать какие-то серьезные, тонкие, камерные спектакли, а можно делать шоу, мюзиклы. Вот, поэтому нормальные итоги, в двух словах. Итоги интересные. Мне кажется, что сейчас театр не просто развивается, а находится на взлете. Сейчас очень мало по стране, я практически не знаю где, идут такие реформы. Идет ремонт, идет создание малой сцены, находятся силы, средства для чего-то нового. Театр стал гастролировать, театр ездит на фестивали, понимаете? Театр зовут и приглашают. Вот недавно к нам присылали письмо пару месяцев назад из Прибалтики. Мы хотим с вами посотрудничать. Это все пока в стадии переговоров. Потом вот совсем недавно писали из Харьковской академии культуры. А можно к вам отправить своих студентов? Я считаю, что это правильный результат работы в нашей правильной связи, прежде всего с директором. Гастролі, можливість на інших подивитись і себе показати. Особливо приємно, говорить театрі, коли на таку зустріч чекають колеги і глядачі. Це приємно. От коли львів'яни кажуть так, що ви знаєте, у них там театральний фестиваль всеукраїнський, без Сум вже не може бути всеукраїнського фестивалю. Це приємно. От 13-14 червня ми гастролювали в Харкові. І от така фраза прозвучала, це, до речі, сказав голова театральної спілки Харківщини, а ми також відносимося до цієї зони. Це його цитата, що от є таке поняття як «Made in China», «Made in USA», зроблено в Києві, зроблено в Харкові. Ви нас просто зробили. Це було приємно чути. Та гастролюють не лише Україною, але й областю. Прагнуть поділитися із рідним глядачем кращими здобутками українського мистецтва. Відтак взяли за правило таку форму роботи, як Дні театру в районі. Коли я ріс в Путивлі, до нас тоді приїздила філармонія. І тоді, можливо, це і визначило мій життєвий шлях. Я б хотів, щоб наші діти зростали в справжніх громадян культурно багатими, духовно багатими. Того ми їздимо
по наших районах, по містах. Щотижня на гастрольній мапі з'являються нові містечка. Родзинкою зустрічі стає спілкування із легендами сумської сцени. Можна вийти, розповісти текст на сцені і піти зі сцени. І все. Це значить, ти зіграв роль. Нібито. Ну, для того, щоб її зіграти, її треба пропустити через голову, серце, мозок, все, що в тебе є. Інакше тобі виходити на сцену нічого. Це треба прожити, і це треба пропустити через себе, а потім видихати це, ніби ти розгрузив вагон. Отак, я вважаю, що так треба. Ну, правду кажу, що робити в театрі не можна. Театру треба тільки служити. Світогляд трупи розширюється, артисти засвоюють найрізноманітніші стилі і напрямки. Все, аби глядач духовно збагачувався, радів, замислювався, переживав. Публіка не дура. Считаю, что публика дура. Я всегда стараюсь от этого отходить. Зрителя нельзя недооценивать, не надо упрощать. Зритель умный. Вот. Но в Харькове все-таки в большей степени не то, что искушен, а избалован зритель. А в Сумах он может быть более вежливый, более терпимый. Но это не значит, что он все стерпит. Для сумского зрителя нужно работать тоже с очень качественной и с большой отдачей. Так, лише за останні роки щепкінці здобули нагороди престижних всеукраїнських та міжнародних мистецьких фестивалів і конкурсів. Відповідно до наказу Міністерства культури від 23 жовтня 2012 року за значні мистецькі здобутки творчому колективу Сумського обласного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна надано статус академічного. План йти тільки вперед. От недавно Николай Михайлович вернувся із командировок і сказав, що ми поїдемо аж во Львов. Це далеко. Но це, представляєте, які культурні зв'язки. Восток, Запад. Нас стали вже в цьому році пригласили в апрелі місяці на фестиваль в гостях у Гоголя. Наприклад, на той фестиваль, куди в прошлом році ще нас не приглашали. Поэтому в этом году мы продолжим активно ездить. А для сумского зрителя не просто таким словом разноплановость. Я могу расшифровать, что на большой сцене мы будем делать серьезную классику и будем все-таки открывать малую сцену и развивать этот камерный формат, которого не хватает, наверное, зрителю, глаза в глаза. Многие зрители за этим скучают. Вот такие у нас цели и задачи. Вважаю, что театр на сегодня – это стратегическая структура взагалі в системе державы. Бо театр – это и есть те середовище, которое формує духовність нації. Без духовності ми – населення. Тому б я так сказав, що сьогодні театр понад усе –